Параграф 15. Новоасирійське та Нововавилонське царства. Перська держава Ахеменідів. утворення Асирійської держави. Асирією називали гірську частину на півночі дворіччя. Її центром було місто Ашур, яке розташовувалось у середній течії річки Тигар. У XVIII столітті до нашої ери Асирію захопив давньовавилонський цар Хамурапі. Ослаблення та занепад давньої Вавилонської держави дали можливість асирійцям у 14 столітті до нашої ери розпочати будівництво власної держави. Вона постала у безперервних війнах із сусідами. Асірійці зажили слави одного з найжорстокіших народів давнини. Вони не тільки вбивали полонених захисників міст, а й вивозили із завойованої країни правлячу верхівку чиновників і ремісників. Цим самим надовго унеможливлювали спротив підкорених. Але жорстокість асирійців, що демонструвала їхню силу, була водночас і їхньою слабкістю. Підкорення ніколи не могли змиритися із пануванням завойовників. Асирійська армія завоювання Асирії. Асирія однією з перших озброїла свою армію залізною зброєю, що давало їй перевагу перед іншими арміями. Асирійський воїн мав гостроверхий мідний шолом, довгий спис із залізним вістрям, великий щит, оббитий бронзою, металеві, захисні пластини на ногах. Грозою для ворогів було також асирійська кінота, що пересувалась лише на конях певних порід. Учені вважають, що асирійці вперше в історії людства в IX столітті до нашої ери створили цей рід військ. Страшною зброєю асирійців були бойові колісниці. Під час бою в колісниці перебувало три воїни візник, лучник та зброєносець, який прикривав їх щитом. Воїни вміло використовували облогові башти і тарани для штурму міст. Відомим завойомником був цар Асирії Тіглад Паласар І, 1115-1077 роки до нашої ери. За його правління, Асирійська держава простягалася від узбережжя Середземного моря до верхів'їв Тигру. У цей час держава зміцнилася економічно, успішно розвивалося землеробство, що дало можливість збільшити запаси зерна порівняно з попередніми періодами. Набувала розвитку торгівля. Згодом асирійці контролювали всі торговельні шляхи передньої Азії, крім тих, що проходили через Палестину. Тіглад Паласар І був не лише визначним полководцем, будівничим і дипломатом. А за успішне укладання союзу із давнім ворогом Єгиптом фараон подарував йому живого крокодила, що вважався символом добрих намірів. Період найвищого розквіту Асирії почався за царя тіглат Паласара III 745-727 роки до нашої ери. Маючи найбоєздатнішу в дворіччі армію, Тіглад Паласар Третє підкорив Сирію Вавилонське царство, яке на той час було ослаблене, та поширив владу асирійців на території від Єгипту до Перської затоки і Закавказя і створив першу в історії імперію. Імперія велика держава, до складу якої входять підкорені народи загибель Асирійської держави. Як і будь-яка держава, побудована на насильстві над завойованими народами, Асирія була приречена на нетривале існування. Постійні війни та боротьба за владу у верхівстві суспільства, багатотисячні повстання на підкорених територіях, ослабили її. У 614 році до нашої ери вавилоняни, що звільнилися від влади Асирії, розпочали наступ на Ніневію. Тим часом їхні союзники, мідійці, ще зруйнували давню столицю Асирії Ашур. У 612 році до нашої ери вже об'єднання сили вавилонян і мідійців взяли в облогу Ніневію. Облога міста тривала три місяці, воно було захоплене, розграбоване, зрівняне із землею. Залишки асирійської армії разом з єгиптянами дали свій останній бій у 605 році до нашої ери біля Кархемиша, Колись могутня держава швидко розпалася, а її землі були взяті під контроль правителями Вавилона. Утворення Нововавилонського царства. Після загибелі давньо Вавилонської держави тривалий час Вавилон був під іноземним пануванням. Але і за цих часів він був багатим і великим містом. У IX столітті до нашої ери на територію Вавилонії прийшли напівкочові племена халдеїв. Згодом вони не тільки оселилися у південних містах дворіччя, прийняли культуру і релігію вавилонян, а й посіли панівне становище у суспільстві. Халдейський цар Набопаласар 625-605 роки до нашої ери вважається засновником Нововавилонського царства 625-539 роки до нашої ери. Його син Навуходоносор II 605-562 роки до нашої ери був великим завойовником. А він розширив кордони держави, завоювавши території від Іранського нагір'я до Єгипту. Також на Вуходоносор розгорнув грандіозне будівництво у столиці держави Вавилоні. Було споруджено велику кількість палаців, храмів, каналів і укріплень. Його правління період найвищого розквіту Нововавилонського царства. Населення Вавилона поділялось на вільних людей і рабів, а також на служителів храмів і мирян. Храми в царстві були державою в державі. Так, храм Есагіла володів половиною земель країни. Представники храму відповідали за торговельні відносини з іншими державами. Серед мирян найнижчою верствою були раби. Проте рівень життя раба в заможному господарстві міг бути вищим, ніж у вільного селянина. Вільні громадяни займалися ремеслами. Серед них виділялися ткачі, каменярі, цеглярі, ковалі тощо. Вавилон найбільше місто дворіччя. Місто Вавилон на початку своєї забудови мало вигляд чотирикутника площею близько 400 гектар. Сторони цього чотирикутника були зорієнтовані за сторонами світу. Річка, Єфрат поділяла місто на дві частини. На лівому березі розташовувалося старе місто, а на правому нове. У період найвищого розквіту Вавилона за царя на вуходонос 42-го було побудовано навколо нового міста Мури завдовжки майже 18 кілометрів. Вони були такими широкими, що на них могли роз'їхатися дві колісниці, запряжені четвірками коней. Площа міста в цей час сягала тисячу гектар, а чисельність населення 500 тисяч осіб. Своєю величю вражали вулиці, палаци і десятки храмів. Серед воріт, присвячених богам, своєю красою, вирізнялися ворота богині іштар. Вони були парадним входом до міста. Від воріт Іштар починалася найвеличніша в світі на той час дорога процесій. Ще одним дивом Вавилона був величезний палац на вухо Носора другого. Неподалік нього розташовувалися висячі сади, які давні греки пізніше назвали одним із чудес світу. Ця багаторівнева будівля, схожа на ступінчасту піраміду, майже вся була вкрита рослинами. На кожному рівні росли пальми, кипариси та інші дерева. Для їх зрошення вавилоняни створили складну систему поливу. Усередині споруди працювали пристрої, які постачали воду з єфрату на кожний з рівнів. Давньогрецький історик Діодор Цицілійський писав, що ці сади були збудовані царицею Шамурамат семірамідою близько 800 років до нашої ери. Однак, за іншими даними, висячі сади на вуходу на 42-го подарував своїй дружині Амітіс, і відбулось це майже через 200 років після смерті Сіміраміди. Головною спорудою міста була Вавилонська вежа, за задумом мала з'єднувати землю і небо, на якому жили боги. Вежа розташовувалася біля головного храму Вавилона. Есагіла. Вона мала вісім рівнів і сягала у висоту майже на сто метрів. У чотирьох кутах святилища були закріплені золоті роги, символ верховного бога Мардука, якому присвячувалася Вавилонська вежа. У 1899 році розпочалися розкопки Вавилона, які тривали 18 років. Очолював експедицію Роберт Кольдевей. Під час досліджень було знайдено руїни Вавилонської вежі, висячих садів, царського палацу, залишки моста через Єфрат, мурів та вулиць міста. ПРИРОДА Іранського НАГІРЯ. Виникнення перської держави. На схід від Вавилонії простягається з усіх боків оточене горами величезне іранське нагір'я. На сході воно межує з долиною річки Інд. На півночі досягає Каспійського моря. А на півдні перської затоки. Велику частину нагір'я займають степи та пустелі. У західних долинах Ірану земля зрошувалась завдяки струмкам, які стікали з гір. Там можна було займатися землеробством. Східну частину іранського нагір'я займає степ. Головним заняттям населення було скотарство. Іранське нагір'я багате на корисні копалини, особливо метали. Золото, срібло, мідь, свинець, залізо. Населяли іранське нагір'я численні племена та народності мідійці, перси та інші. Деякі з них займалися хліборобством, інші кочували зі своїми стадами худоби. У VII столітті до нашої ери іранці об'єднались навколо одного з племен мідійців. Мідія з часом стає однією з найсильніших держав. Передньої Азії, у 553 році до нашої ери проти володарювання Мідії підняли повстання племена персів. Його очолив перський правитель Кір II, який створив сильне військо і вже через три роки підкорив мідію. Згодом із величезним військом він рушив далі на захід. Кір завойовував одну країну за одну. Підкорив Лідію, але взяти штурмом Вавилон з надзвичайно міцними стінами було неможливо. Він наказав спустити рівень води єфрату. Таким чином, його воїни змогли пройти бродом і взяти твердиню. Після цієї перемоги владу персів над собою добровільно визнали Фінікія, Сирія та Палестина. Держава Кіра простягалася від кордонів Індії на сході до грецьких міст на заході. Завоювання персів не припинилися і після загибелі Кіра. Його син Камбіс продовжив завоювання і в 525 році до нашої ери підкорив Єгипет, щоб отримати владу. Камбіс залишився в Єгипті на три роки, але невдовзі помер. Тоді царем став його двоюродний брат Дарій і, Дар ва Хуш, 522, 486 роки до нашої ери. Цар царів так його називали піддані. Він правив Персію упродовж 36 років. Легендарним засновником Персії вважають Хахаманіша – 700-675 роки до нашої ери із роду Ахаменідів. Тому жителів країни називають Ахаменідами. Найдавнішою столицею країни було місто Аншана. За легендою, Дарій І прийшов до влади внаслідок домовленості. Претенденти на владу вирішили, що царем стане той чий кінь Першим заєрже біля міських воріт на сході сонця. Сталося так, що кінь Дарія приніс своєму господареві царський титул і владу. Перське царство за Дарія I Дар'я отримав у спадок величезну державу, кордони якої він іще більше розширив, здійснивши успішні походи в Індію, Грецію, Малу Азію та проти скіфів у північне причорномор'я. Окрім цього, провів внутрішні реформи, вдосконаливши управління підвладними територіями. Він поділив країну на 20 окремих областей. Сатрапій на чолі кожної з них стояв намісник сатрап. Він стежив за вчасним надходженням податків до царської скарбниці, за процвітанням довіреної йому області, за тим, як виконує населення військову і трудову повинності. Сатрапія, грецьке слово, яке бере початок від староперського хатрапаван, що означає сатрапій, начальник області. Кордони майже збігаються з кордонами колишніх самостійних держав. Так, Вавилонія являла собою одну сатрапію, Єгипет іншу, кілька сатрапій було утворено у Малій Азії та інше. Усією країною було розіслано спеціальних чиновників, яких називали очі і вуха царя. Вони робили рапові наїзди то в одну, то в іншу сатрапію, перевіряли все і доповідали володарю. За будь-який здійснений злочин винуватцеві призначали суворе покарання. Такий жорсткий контроль був необхідним, адже у віддалених від столиці сатрапіях могли виникнути змови з метою відокремлення і утворення самостійних держав. А щоб полегшити зв'язки між різними частинами великої держави, проклали широкі шляхи. Вони були міцно збудовані і вимощені камінням. Головним шляхом була так звана царська дорога. Вона перетинала всю імперію від міста Суз до міста Сарди поблизу Егейського моря. Її довжина становила 2683 кілометри. Уздовж дороги збудували 111 зупинок, де можна було замінити кони, відпочити та попоїсти. Для кожної сатрапі Дарій І призначав строго визначені податки, а також вів єдину для всієї держави грошову одиницю Золотий дарик. Близько 515 року до нашої ери, за наказом Дарія І, було закладено столицю держави Персеполь Парсу, місто Персів. Воно стало символом влади царя. У Персиполі відбувалися зустрічі правителів з усього світу. Перемоги над сусідами і запобіжні заходи Дарія І та його наступників не вберегли державу від постійних змов і переворотів. Невдалі війни з греками призвели до ослаблення держави. У IV столітті до нашої ери у Персів з'явився грізний ворог в особі Олександра, молодого царя Македонії. У битвах під із сою, граніком і гавгамелами македоняни розбили війська, очолювані перським царем Дарієм III. Протягом 334 330 років до нашої ери, під ударами Олександра, величезна імперія персів упала, а землі, що входили до її складу, стали частиною імперії великого завойовника. У Персії було організовано регулярну пошту. Вона діяла за принципом естафети. Через кожні 15 20 кілометрів стояв на поготові вершник з конем. Отримавши пакет, він мчав до іншого поста, щоб передати його далі за призначенням. Перський цар міг їсти в сузах свіжу рибу, виловлену в Егейському морі. Цю рибу теж доставляли поштою естафетним способом. У Перського царя було кілька столиць у Персії Персиполь, у Мідії, в Веламі, Сузи, а в дворічі Вавилон. Він періодично жив то в одній столиці, то в іншій. Цар оточував себе нечуваною розкішшю. Загін його охоронців складався з 10 тисяч осіб. Охоронці звалися безсмертними, тому що їх кількість завжди залишалась незмінною. А як тільки який-небудь охоронець помирав або гинув, його місце займав інший.